Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Генія Голубова і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Сьогодні відбулось засідання розширеної президії обласної ради. Хто взяв участь у обговоренні та які плани на 4 госпітальні округи на Миколаївщині – далі. Чи видать убивці Оксани Макар на волю, скориставшись законом Савченко? Про це у випуску новин далі. Різноманітна флора та фауна морів і океанів. Більше 100 експонатів з різних колекцій. Все це представлено на виставці «У царстві Нептуна». Президент Європарламенту Антоніо Таяні підписав документ про надання Україні безвізового режиму. Церемонія підписання угоди відбулася сьогодні у Страсбурзі. Документ також підписав міністр внутрішніх справ і національної безпеки, головуючої в Раді Європейського Союзу Мальти Кармело Абела. У церемонії підписання довгоочікуваного для України документу взяли участь і особисто президент України Петро Порошенко. Рішення набуде чинності після публікації в офіційному журналі ЄС орієнтовано 22 травня. Фактично безвізовий режим набуде чинності через 20 днів після публікації. Це відбудеться вже 11 червня. Топ-тема в медіаресурсах – блокування однокласників та ВКонтакті в Україні. Новина про це спровокувала появу численної кількості критичних постів, фотожаб і, власне, запитань. Як відреагували миколаївці та про що блокування інтернет-ресурсів російського походження, кажуть експерти, дізнавалась Валентина Гурова. Президент України Петро Порошенко підписав указ про нові санкції Ради національної безпеки і оборони України. Ними передбачено блокування низки російських інтернет-ресурсів, зокрема популярних соціальних мереж ВКонтакті, Однокласники та порталів Mail.ru та Яндекс. Загалом же у санкційному списку опинилось 468 юридичних та понад 1200 фізичних осіб. Служба безпеки України, в свою чергу, на своєму офіційному сайті заявила про те, що постійно фіксує активне поширення через такі ресурси антиукраїнських закликів до радикальних протестних акцій з використанням зброї. Соціальні мережі ВКонтакті, Однокласники та портал Mail.ru на території України ще працюють. Користувачі ж після отримання інформації щодо блокування сайтів почали активно шукати варіанти, аби обійти заборону. До того ж, контент, який накопичувався роками на акаунтах, потрібно хоча б скопіювати. Ресурси в Україні працюють з минулого десятиліття, тож інформації на сторінках користувачів накопичилось чимало. Проте, не дивлячись на саркастичну реакцію, навіть ті, хто давно використовує сайти, не бачать цьому глобальної проблеми. В Однокласники я захожу раз в півгода з цілею перевірити, забула я пароль чи ні, не пользуюсь взагалі. ВКонтакте, поки ні один мускул не дрогнув, використовую навіть не як для спілкування, а більше, мабуть, для відслідування якоїсь інформації по місту. Не представляю, як це буде все, як це буде запрещатися, але для себе особої проблеми в цьому не бачу. Отреагував негативно, тому що я не можна людей обмежувати чимось, але сильно не розстроївся, тому що можу і без цього жити, і жив далі, раніше як-то, нічого страшного не відбувається. Досвід інших держав в питанні блокування соціальних мереж доводить, що крім указу про таке рішення, має бути вибудовано певний алгоритм дій, аби технічно та юридично довести справу до кінця. То, що придумає СБУ чи інші структури, нам тільки залишається догадуватися. На даний час користувачам особо безпокоїтися не приходиться. Нет реальної можливості закрити ці сайти. Даже опыт Китая показывает, насколько уж закрытая страна, показывает о том, что там люди все равно умудряются обходить, несмотря на уголовную ответственность в их. На сайті Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сфері зв'язку та інформації, повідомляється про те, що інтернет-провайдерів, які не виконуватимуть закону, штрафуватимуть. В Європейському Союзі чекають детальнішої інформації щодо блокування сайтів. Указ президента України про блокування інтернет-ресурсів набуде чинності не пізніше 1 червня 2017 року. Валентина Гурова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Позитивний імідж області вартістю понад 2 мільйона гривень. В облдержадміністрації прокоментували договір, який уклали з Южноукраїнським медіахолдингом, котрий висвітлюватиме діяльність ОДА в соціальних мережах та на інтернет-ресурсах за вищезгадану суму.
Поставити крапку в темі обговорення договору намагався Роман Каптєлов, радник голови облдержадміністрації. Він зауважив, що 2,2 мільйони гривень підуть на розміщення позитивної інформації про Миколаївську область на 4 загальноукраїнських інтернет-ресурсах, а також на таргетування інформації від офіційної сторінки облдержадміністрації у Фейсбуці з охопленням 170 тисяч користувачів. Дані деньги були проголосовані депутатами обласного совету в рамках програми. Были выделены и в системе Прозора, по системе Прозора был объявлен тендер. В этом тендере участвовали информационные агентства. Одно из информационных агентств победило и с ним подписан договор. В рамках данного договора... За словами Романа, в січні-березні було проведено дослідження, за результатами якого виявило, що близько 60% жителів області мають доступ до інтернету, причому в Фейсбуці зареєстровано 17%, а у Ютубі 30% з них. Ми маємо можливість, маємо таке право заключати договори з інформаційним агентством, і там все в програмі записано, які проголосували депутати і виділили ці кошти. Радник голови облдержадміністрації наполягав на тому, що позитивний імідж для області створюватимуть новини, які стосуються соціальних та економічних питань, таких як субсидії, послуги обласних департаментів та управлінь. Ви всі знаєте, що Facebook, він дуже гибок, він дуже прозрачен, і інформаційне агентство, згідно договору, предоставляє і може предоставити повністю отчет о таргетингу, о кількості тих людей, які бачили. Это сообщение о количестве тех денег, которые она потратила. Данный тендер был прописан абсолютно прозрачно, эффективно. Однак на запитання щодо розробників технічного завдання під тендер радник губернатора не відповів. Незрозумілою залишається і вартість одного поста в соціальних мережах та на Ютубі, адже в системі Прозоро в договорі чітко відображаються суми 2659 та 2800 гривень. Але Роман Каптєлов їх відкида. Количество денег, которое должно быть потрачено, оно очень гибкое, потому что все зависит от того, как открывают, как смотрят. Это все информационное агентство, и оно будет отчитываться, и оно будет прозрачно все. Тож замість крапки вийшла скоріше кома, а журналісти чекатимуть на обіцяні звіти щодо витрачених грошей на поліпшення іміджу Миколаївщини, принаймні в інтернеті. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. В Україні в рамках децентралізації тривають медичні реформи, а саме процес утворення госпітальних округів. З цього приводу сьогодні відбулось засідання розширеної президії обласної ради за участі Юрія Ганищука, експерта з питань місцевого самоврядування та адміністративної реформи. В реформах децентралізації Миколаївщина має успіхи. У нашій області вже утворилось 19 об'єднаних територіальних громад. А от щодо госпітальних округів, тут існують певні труднощі. Саме тому президія обласної ради зібралась на обговорення. День у нас дуже важливий для області і, можна сказати, для кожного жителя області, тому що будуть вирішуватися важливе питання, нагальне питання – це проблемні питання госпітальних округів. У засіданні взяли участь депутати обласної ради, голови об'єднаних територіальних громад, міські голови та головні лікарі. А для роз'яснювальної роботи запросили експерта з питань місцевого самоврядування. Навантаженість на лікарів повинна бути нормативною. Вона є ненормативною, є набагато нижчою, ніж та, яка має бути. Друга позиція – оснащеність має бути нормативною, тобто на рівні 0,5 порівняно із максимальною. Вона є набагато гіршою. Є обладнання, яке простоює. Наразі у планах створення 4 госпітальних округів на Миколаївщині. Але для такого серйозного реформування, як виявилось, область ще не готова. Слідуючі питання дороги, ну тут дороги, я вам нічого не можу сказати, держава повинна зробити ці дороги. Звичайно, я 100% підтримую наших депутатів, тому що без дорог це не буде ні швидка допомога, це не буде 60 година доїзду, проблема колосальна. Беремо Снігирівський район, 60 кілометрів всього-навсього, а нам треба їхати 3 години. Етап обговорення – лише перший крок до створення госпітальних округів. Тож у цьому напрямку президія не припиняє своєї роботи. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Нові територіальні об'єднання потребують змін і у системі внутрішнього адміністративного устрою. Саме тому на засіданні розширеної президії обласної ради чиновники розглянули шляхи подальшого реформування системи районів. Головною темою засідання стала нова модель децентралізації. Було обговорено питання трансформації районів та їх подальшу співпрацю із новоствореними ОТГ. Я вважаю, що реформа йде, і ми повинні якомога більше і швидше співпрацювати, скажімо так, з новітніми технологіями, з питаннями, які вже об'єднані громади працювали, і це найкраще для населення наших громад. Учасники засідання зазначили, що тема обговорення масштабна і за одну зустріч про все не сказати. Цілісність будь-якого образу, да, і сприйняття, і мислення таки складається з дрібничок. І хотілося б багато дрібничок розуміти, звернути увагу і отримати відповіді на питання. На засіданні запевнили, подальші реформи перспективні. Саме зміна у структурі районів стане впевненим кроком до благополуччя всієї України. Вікторія Чернявська, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Убивці Оксани Макар скористались так званим законом Савченко та звернулись до апеляційного суду за перерахунком терміну ув'язнення. Коли вийдуть на волю душогуби, нам розповіли в апеляційному суді. Нагадаємо, у 2012 році в Миколаїві з Куйлижах вивів вбивство. 18-річну дівчину зґвалтували, а потім намагались спалити. Наразі вбивці знаходяться у місцях позбавлення волі. Максим Присяжнюк у Вільнянській виправній колонії номер 20, Артур Погасян у колонії Кривого Рогу, Євген Краснощок у Новгород-Сіверській колонії в Чернігівській області. Скориставшись законом Савченко, Присяжнюк та Погасян звернулись до суду з запитом про перерахунок термінів ув'язнення. За клопотанням самих обвинувачень, засуджених уже, прокурора, близьких родичів засудженого, даним особам може бути зараховано строк попереднього ув'язнення. Виходячи із положень вироку, 13 березня 2012 року їх було затримано, а тому строк тримання під вартою з 13 березня 2012 року по 30 травня 2013 року зараховується як один день попереднього ув'язнення за два дні позбавлення волі. Євгену Краснощоку перерахунку терміну ув'язнення суд відмовив. Особа Краснощок, який засуджений до довічного позбавлення волі, то закон цей не застосовується до нього, оскільки перерахунок тільки до такого виду, як позбавлення волі. А довічне не зараховується. У випадку, якщо Присяжнюку та Погасяну перерахують терміни ув'язнення, відбування покарання для них закінчиться наприкінці 2025-2026 років, майже на рік раніше, ніж за вироком. Світлана Кльосова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Управління Держпраці у Миколаївській області створило комісію щодо розслідування нещасного випадку в Миколаївському морському порту. Але товариство з обмеженою відповідальністю, ставідорна компанія «Нікмет Термінал» не допускає перевірок на своїй території. Заяву про випадок із сином Олександр Церуш подав до Миколаївського управління 3 травня. А вже 4-го аналогічне повідомлення надійшло і від підприємства, на якому працював Ігор Церуш. Про те, що 26.04.2017 року механізатор комплексної бригади на навантажувально-розвантажувальних роботах ТОВ «Ставідорна компанія «Нікмет Термінал» Церуш Ігор Олександрович при нез'ясованих обставинах отримав забій головного мозку важкого ступеню, лінійний перелом правої скроневої і тім'яної кістки. За цим випадком управління Держпраці у Миколаївській області призначило комісію. У состав комісії входять представники із підприємства, де відбувся цей даний випадок, інженер з охорони праці і представник профспілкового комітету. Значить, прошлу п'ятницю нами було проведено опитування 8 чоловік свідків. Але спочатку комісію не пустили на територію Миколаївського морського порту через відсутність перепусток. Того ж дня «Нікмет Термінал» письмово повідомив про відмову у проведенні перевірки. 15 травня, тобто вчора, після отримання перепусток до Миколаївського морського порту, комісія прибула до адміністративного приміщення ТОВ «Ставідорна компанія «Нікмет Термінал». Однак у проведенні перевірки членам комісії було відмовлено. Встановити стан охорони праці на підприємстві не вдалося навіть після виклику поліції.
На даний час управлінням Держпраці готується позов до адміністративного суду Миколаївської області щодо примусового проведення позапланової перевірки та позов до адміністративного суду Миколаївської області щодо заборони проведення підприємством товстовідорна компанія «Нікмет Термінал» робіт з підвищеної небезпеки. Термін закінчення розслідування, ймовірно, буде подовжено. Остаточні висновки робитимуть за даними судово-медичної експертизи та лікувального закладу. Ганна Бадіна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У мікрорайоні Широка Балка правоохоронці викрили організовану банду торговців наркотиками. Спецоперацію по затриманню членів угрупування провели під час збуту чергової партії заборонених речовин. Правоохоронцям вдалося встановити, що на території обласного центру функціонує злочинна група, до складу якої входять шестеро місцевих мешканців. У своєму приватному домоволодінні зловмисники налагодили виготовлення та збут особливо небезпечної наркотичної речовини – опіат стильованого. Для своїх клієнтів вони облаштували спеціальне приміщення. Наркозалежні купували опіат через вікно будівлі та мали змогу вживати наркотики одразу на місці. Здесь именно вот возле этого окна непосредственно проходила именно выдача, то есть они здесь на окнах были решетки, видите, да. Ставили. То есть здесь проходила выдача наркотических средств. То есть деньги, а деньги дали, она взяла, подошла сюда, набрала шприцом, сколько там, сколько денег, то есть смотря дозировка, там весы, все. То есть и здесь же передача. То есть вся толпа стояла вот здесь. На місці затримання одночасно знаходилось більше 30 клієнтів, які прийшли отримати свої дози. Протягом доби ділки продавали опій у великій кількості, прибутки перевищували десятки тисяч гривень. Як з'ясували правоохоронці, між учасниками організованої злочинної групи був чіткий розподіл обов'язків, і кожен займався виключно своїм напрямком у наркобізнесі. Один із затриманих виготовляв опій, інші займалися його збутом та працювали позмінно – 24 години на добу. Організатор угрупування підшукував клієнтів та взяв на себе контролюючі функції. Особи раніше притягувалися до кримінальної відповідальності, в тому числі за незаконний обіг наркотичних засобів. Вилучена велика кількість наркотичних засобів, а також оцінено прибуток приблизно 700 тисяч гривень. Це ті наркотичні засоби, які були вилучені. За даним фактом, правоохоронці розпочали кримінальне провадження. За узгодженням із обласною прокуратурою готується клопотання до суду про обрання затриманим міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські підприємці очікують на прибуття делегації бізнесменів з Німеччини. Для потенційних партнерів та інвесторів розробили спеціальні інформаційні каталоги підприємств міста, а також декілька інноваційних для України бізнес-проєктів. В Україні триває активне залучення закордонних інвесторів та партнерів для малого та середнього бізнесу. Не став винятком і Миколаїв. Для вітчизняних підприємців в пріоритеті країни Європи. Благодаря нашему членству в Германо-Украинской торгово-промышленной палате мы пригласили делегацию германского бизнеса 9 июня к нам в Николаев. И кроме того, что мы проведем экскурсии на предприятиях членов клуба, мы организовываем встречу с городским головой на высшем уровне. Але щоб зацікавити європейців щодо вливання коштів в український бізнес, потрібен і європейський підхід до справ. Тому і вирішили почати з правильної європейської презентації проєктів та ідей. Як ви бачите, презентуємо наш каталог 2017 року, куди вийшли по єдиному стандарту всі члени клубу директорів дійсно. Тепер у нас є не просто візитна карточка, а ємка, але содержательна інформація. На українському, на англійському язикі, як ви бачите. Також приділили увагу і унікальності самих проєктів. Адже відомо, що Україна дещо поступається Європі як в економічному, так і технічному розвитку. Тому презентуватимуть і бізнес-проєкти, яким в Україні поки немає аналогів. Ми хочемо внедрити мобільну мийку. Що це таке? Поки автомобиль стоит на стоянке или же пока клиент идет и совершает покупки в супермаркете, его автомобиль приводит в порядок. Мойка это без воды осуществляется, со специальными средствами. Наразі в умовах євроінтеграції українські підприємці отримали низку додаткових можливостей для реалізації своїх ідей. А от чи будуть вони втілені за підтримки закордонних інвесторів, залежить від самих бізнесменів. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаєві підбили підсумки пілотного проєкту «Профтест», запровадженого обласним центром зайнятості. У ньому були задіяні учні старших класів місцевих шкіл. Експеримент з вибору майбутньої професії тривав 5 місяців. Чим завершився, знають наші журналісти. Мета проєкту «Профтест» – надати школярам випускних класів уявлення про майбутню професію, яку вони вже обрали, або ж можливість випробувати свої сили в різних сферах, щоб визначитись, яку діяльність обрати в дорослому житті. А вибирати було з чого. Понад 20 підприємств, котрі співпрацюють з обласним центром зайнятості, на постійній основі запросили учнів шкіл до себе. Протягом 5 місяців діти знайомились з професією моряка, швачка, журналіста, банкіра, перукаря, кондитера тощо. Біля 7% дітей сьогодні змінили своє рішення, і більше 20% дітей сьогодні переконались в тому, що їхнє рішення вірне, і вони обрали ту професію, на котру вони будуть навчатись в майбутньому і будуть в майбутньому. Загалом в експерименті брали участь понад 65 школярів. Серед них і 10-класник Костянтин Ділягін. Хлопець спробував свої сили в банківській справі, в медичній і врешті-решт дійшов висновку, що знає, з якою діяльністю пов'яже своє подальше життя. Ну, скоріше всього, щось зв'язане з програмуванням. Може, пійду навіть в той же самий Global Logic. Серед іншого, підлітки знайомились з роботою колективу міської дитячої лікарні номер 2. Головний лікар медзакладу відверто розповідає дітям, що це надзвичайно складна і відповідальна професія, яку далеко не кожен може опанувати. Але Миколаївщина гостро потребує кваліфікованих, прогресивних та молодих медиків. Ми десь раз в місяць стабільно збиралися, обходили відділення, я їм показував, розказував, об'ясняв, вони все трогали, за все спрашували, потім ще були у нас длительні бесіди вот, і розговори. Ну, тобто ми попыталися максимально дати їм інформацію для того, щоб вони могли роздумувати над будущим своєї професії. Миколаївщина стала першою і поки що єдиною областю, в якій запровадили проєкт «Профтест». Після успішного старту будуть сформовані відповідні пропозиції до Державної служби зайнятості з метою запровадити його по всій території України. А на Миколаївщині підуть далі. З наступного навчального року до профтестів планують залучити якомога більше школярів сільської місцевості. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Про різноманітну флору і фауну морів та океанів, а також господарську діяльність людини, пов'язану з Чорним морем, миколаївці мають змогу дізнатись більше, відвідавши виставку «У царстві Нептуна», котра відкрилась у музеї суднобудування та флоту. Виставка такого масштабу, до якої готувалися протягом 2 місяців, у Миколаєві відкрилася вперше. Тут представлено понад 100 експонатів з приватних та музейних колекцій. Начали мы свою выставку с Кимдурской косы. Освещается история рыбной промышленности на Кимдурской косе, также солевая промышленность. Вся выставка спрямована на те, щоб викликати відчуття любові до рослинного та тваринного світу наших відвідувачів, принаймні до любові до нашого півдня України, до флори і фауни сучасної Миколаївщини, Херсонщини. Це дуже обов'язково. Владислав Мацкевич – ветеран-підводник. Понад 11 років ходив у плавання. Вдома має приватну колекцію дерев моря, яку почав збирати з 58-го року. Більшість експонатів, представлених на виставці, надав саме він. Десь около 40 раковин. Там, кілька кусків коралів, грузила, які я знаходив на берегу, кам'яні. Є навіть наконечник костяної стріли, є меч, рибий меч, є риба-йош, скалозуб. Виставка «У царстві Нептуна» експонуватиметься у музеї суднобудування та флоту до 1 жовтня. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Рятувальну операцію у Миколаєві. Тут намагаються спіймати дельфіна. Подробиці від наших журналістів. 3 дні тому молодий Саведзе заплив з моря у річку Інгул. Його побачили перехожі, які прогулювалися на місцевій набережній. До операції з порятунку підключилися і надзвичайники, і зоозахисники, і волонтери. Як виявилося, врятувати дельфіна не так вже й просто. Для цього потрібна спеціальна техніка та приладдя. Більш того, жодна з організацій не має таких функцій. Тому вирішили його максимально природньо вигнати у море.
Нами расставлены посты, которые говорят о том, что наблюдателей на них нету, дельфина нету. Но мы вчера проводили определенные мероприятия по выводу дельфина с акватории. Один раз вывели, он снова вернулся, и второй раз получилось вывести. Сегодня мы его здесь не наблюдаем. За рятувальну операцію спостерігали сотні містян та фільмували цей процес. Фахівці звітують, дельфін таки повернувся до моря. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це все. Гарного вам вечора!